Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. Ранок і тишина. Незвична тишина для даного періоду часу. Маємо на календарі 16 липня. І комбайни собі стоять, відпочивають, тому що ми завершили ранні жнива ще два дні тому. І, направду, я не пам'ятаю, вірніше, пам'ятаю, що доволі таки давно ми так рано закінчували наші жнива. Останній раз це було, якщо я не помиляюсь, років 4 чи 5 тому. Це тоді, коли ми ще наймали комбайни, і в нас був тільки один туканчик 440-й. А от цього разу ми вже своїми силами дали раду жнивам, тому що в нас от два таких великих агрегати, про які ми сьогодні з вами поговоримо. Третій чуть менший, його сьогодні до уваги не беремо. Два лексіони, дуже схожі між собою, але мають деякі відмінності, про які ми з вами сьогодні поговоримо і зробимо, скажімо так, такий відеоогляд чи відеообзор даних комбайнів. Хто слідкує за каналом більш давніше, а цей комбайн вже в нас відкалатав три сезони. Сказати, що ми ним задоволені, це нічого не сказати. Тому що Lexion – це є машина. Lexion, направду, є одним з самих кращих комбайнів в світі. Що би там хто не розказував, це є технологічна машина. На свої роки, він, якщо я не помиляюсь, з 12-го року. Це просто вже машина-огонь. Відкалатав він нас три сезони. Вірніше, це третій його сезон в нас. Нарікань на нього нема. Не хочемо казати, що він не ламається, бо люба техніка ламається, але нарікань на нього жодних. Зараз він стоїть з жаткою MaxFlex 12-метровою. Про неї ми зараз трошечки більше поговоримо, тому що у вас дуже багато запитань про неї. Зараз ми якраз розкажемо, що в нас, як і до чого. Ось. Ну і попрацювавши з таким комбайном, ми поняли, що нам чуть-чуть бракує потуги. Виставили на продаж наш туканчик. І в цьому сезоні взяли отаку мегамашину. 770-й Lexion, ніби схожі машини, ніби не мало би бути між ними різниці, але різниця все-таки є в дрібничках, і потім вона виплюскується на поле, ті дрібнички. Тому по факту цей комбайн такий же самий, як цей, різниця в них в двигуні. Тут стоїть Mercedes на 500 коней, якщо не помиляюся. І бітурбо, дві турбіни в них. Тут же ж так само стоїть Mercedes, але тут 530 коней чи 520. Тут стоїть одна турбіна. Він тихіше працює, він економніший. Як мінімум літри на 3 на кожному гектарі. Він менше палить солярки. Тихіше, спокійніше йде. Ну і якщо би тут сидів такий самий серйозний спеціаліст, як і Тарас сидить на цьому комбайні, то він би кілька гектарчиків більше видавав за день, а так приблизно однакові гектари, може чуть-чуть більше Назар змолотив, чим Тарас. Ось, дві одинакові жатки 10,5 варіо, приблизно одинакові роки, цей, якщо не помиляюсь, 14-го року. Чому зупинився вибір на БУшному комбайні? В першу чергу, що ми знайомі досить давно з хлопцями з компанії «Захід Агрозапчастина», ще коли вони працювали як наймані працівники на інших фірмах. А зараз вони мають створену свою таку невеличку фірму, яка займається доставкою техніки клас переважно з-за кордону. Техніку вони возять просто бомбезну. Нема що казати, ще раз кажу, ми взяли оцього 760-го посередині жнив, поміняли масло і поїхали в поле. І все. І ми до кінця сезону, пам'ятаю, може два підчіпники і пасочок якийсь поміняли, а може і того ні.
Тобто він відпрацював без підготовки до сезону, сіли і поїхали. Та ж сама історія з цим. Тільки цей приїхав на початок жнив, поміняли масла, і то я не знаю, чи міняли, чи вже були поміняні масла. Сіли і поїхали. Це я розумію сервіс, це я розумію покупка бувшої використання машини, яка вже готова до сезону, яка без проблем працює. Я не кажу, що вони всі такі техніки возять, але нам так класно попалося. Так, зараз ми ще поговоримо про відмінності з лексіонами. Ну а тут трошечки, щоб вже закрити тему по 760-му, поговоримо про жаточку. Жатка Max Flex не дарма в нас. Ми розглядаємо собі жаточку якусь флексу до лексіона. Знову ж таки, розглядаємо бушний варіант. Хотілося б так само американський варіант взяти, тому що він дещо краще, ніж європейський. Ось, і компанія Золочів ТХ нам люб'язно надала в оренду отаку 12-метрову жаточку, щоб ми могли собі попробувати, чи 12-ка нам підходить, чи вона нам завелика і нам треба меншу. Не знаю, як там Тарас вирішив ще, може нам треба меншу, може нам треба таку саму, але факт сам залишається в тому, що також ми дуже любимо і поважаємо компанію Золочів ТХ за класний підхід до клієнта. Як то кажуть, любе 8. Попрацював Тарас з тою жаткою на ярому ячмені, він у нас був дуже-дуже коротенький, тому треба було вибривати його досить серйозно. Одна жатка Flex у нас є, другою жаткою Flex працював Тарас. Ну і Назар мучився з цешкою. Вирівняли ми ячмінь як могли, звісно, але все одно брити треба було під ноль, тому така історія. Ось. Шкода, що я не попав на поле і не показав вам її в роботі. Жатка суперово справляється. Но суто з 12-метрової в нас, напевно, будуть проблеми з переїздами, тому що жатка, ту тілішку треба другу. І є там купа в нас стовпів на полях, от, враховуючи ті стовпи, то 12-ка теж може бути дещо завеликою. Хоча, ще раз кажу, тут Тарас буде рішати, чи Назар буде рішати, як там їм краще, як їм там простіше. Візуально, ну, як на мою думку, ідеальний варіант би був 10,5. Чому? Тому що була б дуже класна історія. Враховуючи тілішку, враховуючи зручність роботи, враховуючи привичку, ти не міняєш ніяких, як то кажуть, заводських настроїв тут. Ти як сів, в тебе 10,5, так і працюєш. Хоча різниця ж невеличка між 10,5 і 12, це раптом 70 сантиметрів. 70 сантиметрів з кожної сторони. Тому я вже давно не є комбайнером. Мені важко трошечки щось говорити, але я думаю, що можна привикати до всього. Тому так чи інакше ми будемо в пошуках жатки Flex, щоб максимально швидко забрати сою з поля. Самі розумієте, що погода ніколи не є ідеальною. Самі розумієте, що треба по максимуму швидко забирати наш врожай з поля, коли він вже готовий до уборки. Тому на одну жаточку 7,7 метра розраховувати не дуже приходиться і треба буде щось на сою шукати. Як воно буде, як розгорнуться дані умови і дані події, ніхто не знає, але щоб знати, вам треба підписатись на канал і поставити дзвіночок, тому ви будете всі в курсі всіх подій. Компанія Золочів ТХ є офіційним дилером техніки Хорш в західному регіоні України. Але окрім того, компанія займається доставкою техніки з Америки, з Європи, бувши використання. З Золочів ТХ в дуже давніх і тісних зв'язках. Саме вони нам ще в 2011 році продали розкидача нашого першого Амазони. Саме вони нам десь, певно, років два по тому привезли, бувши використання, наш
оприскувач Амазони, який відслужив нам, що одна, що друга техніка відслужила нам вірою і правдою велику кубку років, велику кубку гектарів. І ми дуже задоволені даною технікою і дуже задоволені співпрацею з даними хлопцями. Як ви розумієте, вже давним-давно скінчилися ті часи, коли компанія продала і рахується, продала по нормальній ціні і рахується все добре. Зараз вже так не працює, зараз працює підхід до клієнта. І це дуже великий фактор на даний час в продажах техніки. І саме такі компанії, як Золочів ТХ, такі компанії, як Захід Агрозапчастина, дуже класно і чітко підходять до потреб клієнта, входять, як то кажуть, в нашу ситуацію, завжди з розумінням ставляться. І саме такі компанії мають право на розвиток, на життя в майбутньому. Тому, друзі, перед тим, як щось в когось купляти, поцікавтеся, які відносини в них з іншими клієнтами, як вони підходять до своєї справи. І вже тоді можна говорити про ціни, про стан техніки, про комплектації і все решту. На першому місці, на мою думку, є людський фактор і підхід до клієнта. Так що якось так. Так, вертаємося до наших комбайнів. Того звіра я вам показував неодноразово. Я показував, як я в ньому міняв масла, як він гарчить. Всі там кажуть, що в нас проблеми з паливною апаратурою, там треба щось робити. Там трошечки не така історія, як ви собі подумаєте, там просто треба один клапанок замінити. О, і через то він так поганенько заводиться. Цей заводиться набагато краще. Але цей ні ви ще не бачили, ні я ще толком не бачив. Тому ліземо до гори. Тут капельку трошечки все інакше. Тут бачите, всі радіатори наверху. Це так звана система Dynamic Cooling. І до мотора добратися туше той квест. Зараз будемо лізти якось пробувати добиратися. Я не дуже розуміюся, як тут правильно зробити, але щось зараз ми пошукаємо і покумекаємо. Так, тут заправочний бак. Вірніше, заправочна горловина. Бак тут, якщо я не помиляюсь, десь на тону. Плюс-мінус. Хватає бака на цілий робочий день. Так, щось в мене зі звуком. Відкривши боковину, маємо спокійний доступ, щоб зайти до мотора. Може би знати, як його відкрити. Просто так чи ні? Так, просто так. Ось. Чим мені подобається комбайн Elexion? Доступу до двигунів вагон. То не колишній домінатор, ще на якому я працював, де був вузький пройом між бункером і кабіною. Тут ззаді двигун. В-образна вісімка, 530 коней, Мерседес. Одна турбінка, змінної геометрії, так розумію. Ще би знати маркировку того двигуна. Взагалі би було супер, але я, певно, не залізу. Так, дуже багато кажуть, що от Lexion, поганий комбайн, в ньому купа ланцюгів, купа пасків, купа приводів, купа всього. New Holland простіший, John Deere простіший. Я в дечим погоджуся з вами. 100%. Але кілька таких, як би то сказати, аргументів. Перше. Чогось великі фірми, принаймні в нас на заході України, коли ставлять умову про найм комбайна, хочуть Lexion'ів. Чому? Та тому, що він працює, а не ламається. Тому що за ним втрат набагато менше. Тому що ця машина, яка здатна зробити 40 гектарів пшениці при урожайності 8-10 тонн, і навіть не запнутися. Може він дещо прожорливіший за Джундіра. Може він
дещо складніший за New Holland. Але ця машина надійна і технологічна. І це наш вибір. І він нам подобається. Я не заставляю нікого купувати лексіони, я не заставляю нікого купувати аксіони. Мені подобається дана техніка, я працюю з нею, нарікань в мене жодних, тому і показую її вам. Я не є продавцем техніки, я від того не отримую ніяких дивідендів. Рішення, яку техніку купувати, якою технікою працювати, тільки за вами. Я показую лише свій досвід, я показую своє життя, що ми напрацювали, як ми розвиваємося і чим ми працюємо. Дуже прикольна історія от з тим радіатором. Набагато краще він охолоджується, набагато краще його обслужити, менше забивається. Єдине, що кажуть, що оця сіточка може боятися граду. Я не знаю, як воно насправді є. Час покаже. Ось, ну а тут, бачите, знизу такий величезний, зараз секунду, знизу такий величезний вентилятор, який тут все обдуває, і сюди воно втікає в боки. О! Ага. Я понял. Ага, аж тепер я понял, як воно робиться такого. Бо я довго в'їжджав, як його відкрити. А тепер воно там фіксується, щоб не дало по лисині. Так і так. Все ясно. Все ясно. Так, руки вже такі, як треба. Ну, тут вже стоїть камера, набагато зручніша історія, хто бачив, як Назар працює в полі, то я показував неодноразово. І я до кінця не впевнений, але тут кажуть спеціалісти, що тут довший решітний стан, ніж в 760-му. Хто більш володіє інформацією такою, знаєте, цифровою, може в коментарях написати, що краще, що... що не дуже. Дуже класна історія з цими половорозкидачами. Дуже класна історія з цими, як в простонароді їх називають, відьмами, які розкидають січку на 12 метрів безпроблемно. Все регулюється з кабіни. Тут ще є така автоматична історія, як датчики вітру. Все дуже просто. Стоїть бляшка і стоїть потенціометр отам. Вітер дує. Воно трошечки здуває, і комбайн автоматично знає, що треба більше в ту сторону, чи наоборот. Просто і надійно, що я дуже люблю завжди. Що я ще хотів сказати? За ним чуть-чуть чистіше, хоча і той дуже чисто молотить, втрат практично нема, і за туканчиком втрат практично нема, хоча за туканчиком... є питання трошечки до ширини розкидання, хоча в цьому році в мене претензій до січки взагалі нема. Три комбайни свої, хлопці не спішили, хлопці акуратно молотили. Доволі класно все було зроблено, але оця стандартна січкарня не настільки класно розподіляє січку, як оця модняча січкарня. Хоча тут вже є половорозкидачі. О, вже треба гуми міняти. І це вже величезний плюс. Тому що якщо нема половорозкидачів, так як в нас було на туканчику, це було, як би вам сказати, січку він то розкидав ширше, а полова йшла за трактором, за комбайном. І її потім дуже відчутно було видно на полях після дісковки. Її дуже відчутно видно було, коли ми сіяли ріпак. Зразу видно було, де йшов комбайн без половорозкидачів. Тому, якщо хочете вибирати якусь топову машину, хочете, щоб вона вам працювала на всі гроші, оця січкарня, як вона там правильно називається, прокат, тут більша кількість ножів, тут ті розкидачі, січки і полови,
і він ззаді стелить просто капець. Ви бачили неодноразово відоси з жнив, без проблем розкидає далеко, класно і рівномірно. Тому отака історія. Чому, знову ж таки, зараз будуть запитання, чому не берете нових комбайнів, нове є нове? Відповідь дуже проста і складається з кількох невеличких, скажімо так, сегментів. По-перше, це дешевше. І це відчутно дешевше. За одного нового можна взяти два беушних і лишиться ще так, пристойно грошей. По-друге, топові комплектації бушних машин, тому що в Європі дуже рідко хтось бере бідні комплектації, і бідні комплектації зазвичай йдуть до нас. Так, зараз вже скажете, що нові Тріони, нові Лексіони пішли з класними кабінами, все файно, згідний. Кабіни дійсно зараз класні і топові йдуть на нових комбайнах. Но скажіть мені, будь ласка, яка частина нових комбайнів заходить з такою січкарнею? Я не підраховував, але проїжджаю неодноразово попри компанії, які продають техніку. І це не стосується тільки техніки клас. Далеко не всюди стоять топові січкарні, далеко не всюди стоять топові очистки, далеко не всюди стоять топові кабіни, якщо взяти всіх виробників техніки. Тому така техніка з Європи. Так, він вже ходив, так, він вже працював. Але якщо знайти в хорошому стані, нічим не прогадаєте. Абсолютно нічим не прогадаєте. Тому наш вибір зупинився на таких двох красенях. Тому в цьому сезоні ми більш ніж задоволені, як вони відпрацювали. В цьому сезоні, ще раз повторюся, ми один з найшвидших разів, що ми завершили свої жнива. Причому, що своєю технікою, без якоїсь сторонньої допомоги, ми дали собі раду і працюємо далі. Сьогодні вже будемо розпочинати посів озимого ріпаку. Про це буде окреме відео. Ну а тут такий легенький обзорчик наших лексіонів, як ми любимо казати в себе, лесики. Кому сподобалося дане відео, обов'язково ставте лайки. Ну, а я буду знімати далі для вас сьогодні. Тому підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним Силам України! Щастя, здоров'я, много еліт!